Давайте по порядку. Перший пункт. Я не працюю в Офісі Президента, жодних посад там не отримав, жодних грошей від Офісу Президента не маю. В Наглядовій Раді «Укрзалізниці» вже 2 місяці не працюю. Я є людиною, яка кожного вечора спілкується в Ютубі зі своїми глядачами і закликає їх до критичного мислення і бути дуже обережними, коли ми маємо справу з різними інформаційними спецопераціями та провокаціями. Тепер, що стосується справи Вагнерівців. Я, на жаль, маю стверджувати, що тут мала місце така гібридна ситуація, коли частина суспільства щиро обурена, перебуваючи в полоні дезінформації або неповної інформації, а частина політичних еліт, я б так і сказав, але це псевдоеліти, бо це корумповані олігархічні клани, пов'язані з попередньою владою, вони використали цю інформацію для того, щоб моделювати подальший сценарій для себе політичної боротьби і для того, щоб отримати політичні дивіденди. Це моя точка зору. Тепер, що стосується самої спецоперації. Спецоперації не було. І це чорним по білому записано в розслідуванні на сайті Bellingcat. Вони кажуть, що спецоперація була відкладена, спецоперація не була проведена і так далі. Був проект. Проєкт справді мав місце, в рамках цього проєкту було документування російських найманців-терористів, але в певний момент ця спецоперація була не реалізована з причин, які викладені в цьому розслідуванні. Причини цьому були ті, що російських найманців на території Білорусі затримала білоруська КДБ, яке їх підозрювало в намірі починати провокації і ледь не усунути режим Лукашенка від влади. Там в цьому розслідуванні прямо сказано, що саме на цю тему їх допитували, що саме за це їм висували підозру, що білоруська влада вважала їх людьми, які хочуть усунути Лукашенка на догоду Росії. Тому, звичайно, з точки зору, якби тут була якась конспірологія, бажання української влади повідомити Лукашенка, не було б такого сценарію затримання, не було б нічого всього. Відбулася насправді ситуація, коли Україна вирішила відтермінувати проведення спецоперації, якої, повторюся, не було, з метою не зірвати перемир'я, яке було анонсовано за день до її проведення. Тому ми маємо справу, на жаль, з безліччю різноманітних фейків, які за це останні півтора року вони стали вже частиною нашої навіть не просто інформаційного простору. Вони вже як факти один одному повідомлялися, і тепер все це виявляється неправда. Згадайте, казали, що це було за допомогою американських спецслужб, що ЦРУ це все благословило. Bellingcat кажуть, про це іноземці взагалі не знали. Казали, що Туреччина надіслала спеціально великий лайнер турецьких авіаліній в Мінськ, щоб вони великим лайнером всіх розмістили і всіх могли провести. Туреччина ніякого літака не надсилала, не було ніякого спеціальної домовленості з турецькими спецслужбами. Казали, що було поінформовано іноземних, що керівництво України зрадники, вони повідомили іноземну сторону про те, що ця спецоперація готується. В розслідуванні сказано, що ніхто нікого ні про що взагалі не повідомляв. Казали, що сам Петро Порошенко благословив цю спецоперацію, коли ще був президентом. Ну, по-перше, спецоперації не було, був проєкт. А по-друге, коли відбувалася вже реалізація цього проєкту, то підписи ставив якраз Зеленський, якраз ставив таран як міністр оборони. І якби був намір щось там зливати, в якийсь спосіб підігрувати ворогу, то, звичайно, вони б особисто не ставили свої підписи. Вони в якийсь інший спосіб, якби в них був в такому поганому сценарії якийсь намір щось діяти проти України, вони б відбитків пальців не залишали. Вони просто б діяли як спільники та змовники. А в нашому випадку вони діяли, як і мають поводитися керівництво України, правоохоронні органи і так далі. Вони це благословили, вони дали команду, вони реалізовували цей сценарій. В певний момент керівництво України, виходячи з повноти інформації, яка тільки в них є, виходячи з розуміння зовнішньополітичного фронту, враховуючи дипломатичну ситуацію в світі, враховуючи намір отримати перемир'я, яке збереже життя тисячам українців, вони приймають рішення відкласти це на 5 днів. Зрештою, це і було зроблено, але через те, що на території Білорусі ці громадяни були під контролем фактично білоруського КДБ, ця спецоперація була, якщо і кимось зірвана, то білоруськими спецслужбами в особі білоруського КДБ. Це якщо ми підемо саме по цьому сценарію. Якщо ми не будемо говорити про те, що взагалі могло бути паралельний сценарій, і Україну заманювали в пастку для того, щоб, не знаю, підірвати літак на території України, щоб влаштували ці головорези різню в літаку, поки він летить, щоб вони в певний спосіб захопили цей літак, і зрештою Україна виявилася втягнута в глобальний конфлікт з кількома країнами-сусідами, що призвело б до невідворотних наслідків. І коли, звичайно, я бачу зараз в студії, показують деякі гості, які усміхаються, то я просто хочу, щоб люди розуміли, що ці
гості, які сидять, вони афільовані з певними політичними силами, які навколо цього будують політичний сценарій. Тоді, як я в даному випадку, просто наводжу ті ризики, які мали відбитися на всіх громадянах України. І кожен без громадян України, який тут є, став би біднішим. Тому що такій би країні, яку прирівняли до авіапіратів, не давали б можливості заробляти під дешевий відсоток, брати на міжнародних ринках запозичень, євробонди розміщувати. Такій би країні не давали кредити Міжнародного валютного фонду. Ми б не могли пройти зиму на нормальних умовах, або не могли в нормальний спосіб отримати допомогу, яка нам потрібна для коронавірусу, для боротьби і так далі. Тобто з країною ізгоєм. Ми бачимо, як поводиться зараз на прикладі Білорусі, наприклад. Я не кажу, що нас би чекав весь пакет цих санкцій, але точно Україна б суттєво могла підірвати свою репутацію, навіть за успішною реалізацією, поставивши під життя понад сотню мирних громадян. А якби відбулася трагедія, то що б тоді було? І що б тоді казали ті люди, які зараз кричать «Ату, ату, розпни, розпни», що б вони робили в тому випадку? Вони б тоді казали, їх треба під трибунал за те, що вони занепастили 100 міжнародних пасажирів, міжнародних авіаліній. Вони б це казали, абсолютно іншу історію. Тому, на жаль, ми маємо справу з дуже політизованою трактовкою проєкту спецслужб, які то в нормальному суспільстві, в нормальній країні взагалі не обговорюють на телебаченні, не обговорюють політики, не обговорюють журналісти. Спецслужби взагалі-то відкидають будь-які спецоперації, тому що це їхня професійна спеціалізація. Вони нічого не визнають. Пане Сергію, почули вас. Зараз дамо слово в студії. Я просто скажу, що коли читати, принаймні, матеріал Бенгкет, ну, насправді, мені було дуже цікаво чути про те, як, в принципі, наша розвідка працювала. Я про це не знала, так, що такі спецоперації такого масштабу, хоча ви кажете, що це не спецоперація, це проект. Я кажу, це Бенгкет каже. І проект спецоперації, але все ж це величезна пророблена робота, яка тривала не один рік, вона була, і якщо вже вони це виклали на публічне обговорення, то ми, як українські журналісти, теж не можемо на це не реагувати, а просто закрити на це очі, як ви пропонуєте. Я даю неможливість спробувати пані Реви, пану Реді, бо він якби не було політизації, то це б залишилося просто черговою історією, де українські спецслужби могли отримати... Ну, це ваша позиція, я її розумію, але це ваша позиція. І все, але ми це перетворили на політичне, вибачте, навіть це не політичний футбол, це якийсь політичний регбі або політичний хокей, де всі один одного б'ють під дих, де займаються просто взаємознищенням в тій ситуації, коли в іншій країні це б взагалі публічно не було предметом для обговорення. В цивілізованій країні. Ну, вже є точно в публічній сфері, мусимо обговорювати. Ну, вже без соняк. Пан Рева, будь ласка, але якщо можна коротко. Ну, звичайно, коротко. Пан Сергій сказав, що він щовечора спілкується зі своїми читачами в Ютубі і намагається пробудити в них здатність мислити. Я йому дуже вдячний. Зараз він не в Ютубі, а з нами тут спілкується. Я теж вирішив пробудити свою здатність спробувати мислити. Я зараз слухав цей потік свідомості, і що мені сподобалося найбільше? Пам'ятаєте цей анекдот, коли сусідка приходить до сусідки і каже, слухай, я тобі давала сковорідку, а ти мені її повернула без ручки. А та їй каже, по-перше, я в тебе її не брала. По-друге, брала, але не я. І по-третє, коли я в тебе її брала, ручка вже була зламана. Оте, що там, тільки що нам пан Сергій розповідав, воно абсолютно в цю парадигму вкладається. Перша реакція влади на ситуацію з Bellingcat. Та не було ніякої, що ви кажете? Та ні. І пан Сергій це каже, не було ніякої операції. Правда, погодив президент потім. Ну, в общем, щось таке було. І, до речі, він і не скасовував по документам Bellingcat, а переніс. І тому ті всі страшилки, про які пан Сергій розповідав, що нас і кредитів мали позбавити, і в сезон опалювальний ми не повинні були прийти, і могли люди загинути і так далі, в принципі, було б можливим, якби нас не врятував Лукашенко. Він же заарештував цих всіх негідників, і тим самим врятував Україну від тих жахливих наслідків, про які нас сьогодні лякав пан Сергій. Це не президент нас звільнив від цих небезпек, а саме Лукашенко. Друге, згадайте, будь ласка, що сказав, будь ласка, помовчіть, ми з Пашу під потік свідомості слухали. Друге, згадайте, що казав сам пан Зеленський. Це була не наша операція. Нас туди, мовляв, хтось тягнув. Ну, ви зараз бачите за результатами наслідків розслідування Bellingcat, сам пан Сергій сказав, що ви ж бачите, ніяких там інших не було, це була виключно наша діяльність. Це стосовно того, що брала, але не я. І ручки там не було. І третє, дуже важлива річ.
Ви розумієте, диявол, він же криється в деталях. В деталях. 2 роки працювали спецслужби. 2 роки. Це значить, що початок всій цій діяльності був за попередньої влади і за попереднього президента. Я не знаю, чи пан Сергій знає, але я точно знаю, що про такі речі розвідка президента України обов'язково інформує. І хоча б усне добро він повинен давати на подібні дії. Тому що політичну відповідальність, в тому числі і за успіх, і за провали розвідки, несе президент України. Вони не могли його не проінформувати про те, що таке було. Більше того, Порошенко запропонував викликати його на слідчу комісію, і він готовий був дати свідчення цій комісії. Як можна говорити про непричетність Єрмака і Зеленського, якщо їх комісія навіть не допитала? Ви кажете, хто ж це так зробив, що операція не відбулась? Да той, хто відклав цю операцію. Хто міг дати команду керівникові Головного управління розвідки Міністерства оборони перенести на 5 днів? В ситуації, коли вони вже там, треба перебронювати квитки, треба їх десь поселити, вони будуть привертати увагу, здоров'яні бугаї ходять в Білорусі. Ну, звичайно, вони привертають увагу. Це що, не розумів той, хто давав команду начальнику розвідки перенести операцію? Значить, він, свідомо чи несвідомо, фактично сприяв зриву цієї операції. І більше того, як сказано в Белінгкет, вони не зустрічалися з президентом Зеленським. Тому що він був зайнятий. Ну, в нього були більш важливі справи. Вони спілкувалися з керівником офісу. І керівник офісу їм, ну як там, порекомендував, запропонував перенести. А яке він взагалі має відношення до Головного управління розвідки? Він хто такий? Які його повноваження? Яким чином він від імені президента може дозволяти собі подібні дії? Ви розумієте, в якій країні ми живемо? Я вам більше скажу. Коли журналіст Бутусов публічно в ефірі одного з телеканалів називає заступника керівника Офісу Президента російським шпигуном, ви чули реакцію хоч якусь? Ви уявіть собі, прямим текстом журналіст звинувачує одного з людей, які працюють в Офісі Президента, в тому, що він російський шпигун. Яка реакція? Нуль реакції. Появляється пан Лещенко і розказує нам про сковорідку і відсутність ручки. Сергій Лещенко, вам так слово. Так от я що хочу сказати. Давайте ви все-таки дамо останнє, що я хочу сказати. Угу. От те, що він сьогодні так багато нам наговорив, я думаю, кожен із вас може проаналізувати самотужки. Але головний висновок, оця, знаєте, оцей весь потік свідомості, свідчить про те, що піймали їх на гарячому. За руку піймали. І результат обов'язково буде. Якщо не зараз, коли є 200-відсотковий прокурор, свій там керівник СБУ і так далі, то обов'язково, коли закінчаться всі ці неподобства, обов'язково будуть відповідати за те, що вони роблять. Я можу коментувати, так? Так, будь ласка. Дивіться, ну, по-перше, мені невідомий фахівець з роботи спецслужб, мені невідомий фахівець журналістських розслідувань на прізвище Андрій Рева. Мені відомо, що був такий начальник управління соціального захисту населення в районній раді Вінниччини, заступник мера, вчитель історії був, керівник міського комітету профспілки, навіть був міністром соціального захисту, але він ніякого відношення до спецслужб, окрім як детективних романів, які, можливо, читав, він не має. І він розповідає про речі, про які він не має взагалі жодного уявлення. Я навіть не знаю, чи був в нього допуск до державної таємниці, який, на відміну від нього, в мене точно був, коли я працював в Комітеті з питань захисту України від корупції, антикорупційному комітеті. В мене був спеціальний допуск і навіть жовтий телефон на столі стояв. Не кажучи вже про весь свій досвід, який я мав до цього в своїй творчій, журналістській та політичній і антикорупційній діяльності. Тепер, що стосується всього, то, що сказав даний пан, то, звичайно, їх бажання це приховати фіаско, яке вони отримали внаслідок Белінгкету, тому що вони самі перегріли ситуацію. Вони цей Белінгкет так прорекламували, що здавалося, що після цього Белінгкету, ну, мінімум має бути імпічмент, а максимум народ має піти на Майдан і піти нести, значить, зносити Зеленського з офісу президента. В результаті виходить цей Белінгкет.
який не повідомляє взагалі нічого нового, який послаблює позицію цих представників політичних, які зараз сидять в студії, тому що виявили, що вони казали брехню всі ці місяці, розповідаючи про те, що там були спецслужби, Порошенко, літак з Туреччини і так далі. Виявилося, що тут немає взагалі зачепитися за що, і тепер вони вчепилися за те, що і нам так було відомо, що цей проект, який вони чомусь називають спецоперацією, він був зупинений в силу такого рішення, на яке, зрештою, має право вище керівництво держави. Тому що саме їх обрали українські громадяни на виборах і їм доручили вирішувати, чи треба літак збивати, чи треба літак саджати, чи треба цей літак взагалі не піднімати в повітря, чи треба, щоб цей літак став причиною для міжнародного скандалу, чи, можливо, не треба взагалі цей літак, а, можливо, треба все-таки це реалізувати. Далі. Що сказали про Шпигуна, який начебто працює заступником в Раді безпеки і оборони? Я нагадаю, що цей Шпигун, начебто в лапках, що саме президент Порошенко цю людину на прізвище Демченко зробив радником своїм і провів через всі процедури спецдопусків і спецперевірок в 2014 році. І він всі роки працював по праву руку від Порошенка. І якщо він Шпигун, то що ж це такий в нас є великий сивочолий гетьман, який не розбирається в людях і шпигунами себе обсаджує з усіх боків? Тому, звичайно, це все є абсолютна політична історія з однією метою – політично атакувати владу через те, що не вдалося отримати потрібний результат з уст Белінгкет. Вони хотіли прикриватися Белінгкетом, казати, що це ж не ми звинувачуємо, це провідні міжнародні розслідувачі, які там викрили MH17 малайзійських авіаліній, які Навального викрили і так далі. Отруєння Навального. А ці викривачі, вони повідомили ті факти, які і так були загальновідомими, які показали, що українські спецслужби здатні документувати ворога. Але при цьому вони показали, що спецоперації не було, був проект з документування, який не завершився спецоперацією. І я не маю взагалі уявлення, в якій нормальній країні обговорюють спецоперації, які не були реалізовані взагалі. Почули, так, ми почули. Повторюєтеся, ми це вже чули. Почули. Дивіться, от я секундочку, я розумію обурення зараз студії. Але ми мусимо там, давати слово. Пан Мирослав, я поясню зараз свою позицію, потім буде Рева. Чому ми даємо слово, більше слово пану Лещенку? Не тому що більше, в нас багато в студії так. Опозиційних, скажімо так, сили, люди, які не задоволені так. Тою позицією, яку висловлює Лещенко. Тому це думки, які суперечать одна одній. Чому потрібно слухати не логічний, а логічний, нефаховий коментар. Нефаховий коментар. Наприклад, у пана Реви доступ до секретності був. Був, так? У мене дві монографії. Як міністр може не мати допуску до секретності документарів? У мене особисто дві монографії в Академії СБУ. Я маю слухати зараз про те, що операції не було, хоча сам президент і ТСК Верховної Ради визначили, що операція була. Спецзахід був, так, спецзахід. Як вони кажуть, спецзахід, ну, тому що зовнішня розвідка проводить спецзаходи на операції. Чому ми маємо слухати? Я готовий вислухати протилежну точку зору, якщо вона буде викладена фахово. Або якщо вона в такій формі викладається, ну давайте тоді всі поставлять гості запитання. Ну чому ми маємо сидіти, мовчати, слухати це і не маємо можливості сказати свою точку зору? Ну ви можете фахову, зараз кажіть. Фахову точку зору. Ну, можна я все-таки скажу? Репліку. Можна? Будь ласка, репліку, пан Рева. І даємо Роману Безсмертному слово. Пан Лещенко згадав мою біографію. Сказав все правильно. Єдине, що я додавлю, що я працював ще й заступником губернатора. Тобто я пройшов начальника управління, заступника міського голови, заступника губернатора. Держадміністрації, але він, так? Да. Тобто я всі сходинки пройшов, перш ніж стати міністром. У мене немає як у деяких людей, перший запис був в трудовій книжці міністр. А по дорозі, коли вони йшли в міністерство, губили диплом. Щоб потім пан Табачник деяким міністрам виписував... інший варіант, тому що загубили, бо йшли на роботу з дипломом. Пан Лещенко, єдине, що ви впустили. Перша моя освіта, після якої я прийшов із армії працювати в школу, я маю фахову військову освіту, на відміну від вас. Звичайно, я розумію, я закінчив військове училище. Єдине, що я розумію, що я менше розбираюсь в питаннях залізниці, але повірте мені, на відміну від вас, фахівця, я знаю ширину колії української залізниці. Хоча я не працював в наглядовій раді цього шановного державного підприємства. І останнє, що я вам хочу сказати, пане Сергію.
Ви знаєте, ви кажете, що Порошенко погано розбирався в людях і тому Демченка пригрів. Так він і вас пригрів. Ви були в його блоці Петра Порошенка народним депутатом по списку обраним. Для... І те, що ви сьогодні на нього бруд лієте, зайвий раз говорить, що ви праві. Петро Олексійович іноді погано розбирався в людях. Ну, ми вже перейшли так на іншу тему. Давайте. Дозвольте, я закінчу і на цьому попрощаюся з вами, тому що ми домовлялися про те, що ви мене о 9-й вечора відпустите. Гаразд. Я єдине, що можу тоді додати, якщо присутні є фахівцями зі спецслужб, то щоб вони хоча б не плутали зовнішню розвідку з Української служби безпеки України і з головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Тому що все це є всі три різні органи. А вони всі були задіяні. Вони всі були задіяні, я вам скажу, бо Служба безпеки була теж задіяна, бо вона має можливість проведення слідства. От і все, на відміну від розвідки. Тому вони були задіяні в цій операції, тому що вони давали професійні консультації. І про це, до речі, в Белінкет теж йдеться. Знайдіть, будь ласка, згадку про службу внешньої розвідки в розслідуванні Белінкет. Мені просто цікаво, де служба? Ви знайдете головне це. Управління, головне управління розвідки. Ви згадували оборони в ефірі щойно зовнішню розвідку. Яка зовнішня розвідка? Про це, що є зовнішня розвідка, брала участь в цій операції. Я вибачаюся, я міг обмовитися, але я ще раз кажу, Служба безпеки брала участь. Служба безпеки брала, а ви згадуєте про зовнішню розвідку. Головне управління, ГУР, головне управління розвідки, все правильно. Воно не має права працювати за межами. Я вам вдячний, що ви поправили. Я вам вдячний, що ви виправили. Що стосується ширини колії, то пану Реві я можу порадити лише не займатися продукуваннями фейків, які він, на жаль, останнім часом став навіть свою хорошу освіту, свою посаду, яку він займав в уряді, він розміяв на те, що по ефірам ходить і розповідає фейки. Звичайно, я знаю і ширину колі, і навіть знаю, ну це вже добре, це плюс. Це втратила за часів, коли пан Рева був міністром, і вони не були неспроможні підняти тарифи для олігархів на перевезення по залізниці залізної руди, вугілля та аграрної продукції. Тільки наша наглядова рада це зробила, і вперше в житті вона стала вище собівартості цієї послуги. А що тепер сталося з Укрзалізницею в результаті? Яніна Соколова з нами є. Ширина колі.